смотрю, от тут магазин Віолетта, в якому сюди дуже-дуже багато людей. Я ізвиняюся, що я мішаю вам сідати гроші, хорошого вам дня, прекрасного вам настроєння. Я вам хочу показати, дівчатки, де я беру ці ополаскувателі, де є. Леся, де той магазинчик, ідемо. Ви йдете, він між двома Віолеттами. Леся, прямо. Я вам хочу сказати, що я зараз хочу купити, я коли давно я брала от ці от палочки, пахучки. Зараз, дівчатки, йдемо, там магазин обалденно класний. По-перше, ціни класні, качество теж класне, тому що перевірено на мені. Я от этот... Лесь, отой, ні, у голові він. Давай, він на углу, його нельзя не найти, я вам зараз покажу номер магазина. Так, дівчатки, мій номер магазина, от, от, Б26, запам'ятайте. Тут є, що ви хочете, дивіться, Леся вже зайшла. Добрий день. Добрий день. Приятного вам апетиту. О, а де мої пахучечки? Так, дівчатки мої, значить, зараз вам роблю такий міні-міні обзорчик. Нюхай, от ці, у мене ще трошки є, відколи я взяла, боже, воно так пахне. Дівчатки, ви сказали, є. Так, камера включена? Включено. У мене просто навіска, можу камеру не включити. Леся, дивіться, бо я тобі дам. Дивіться, у що? Нас, якщо ми купляють шампуньку та пілінг, так, то отримують кондиціонер в подаруночок. Так, значить шампуньку і пілінг купляють, кондиціонер так. Берете, так? Так, в подаруночок. Ага, це акція, поняла. А ну ви поставте сюди, щоб я бачила, що це я кажу. Давайте. Так, дівчатки, поки дівчатка достаєш, я брала ось цю шампунь, вона безподобна. Вона стоїть 290 гривень. По-перше, я, може, це у мене так було, у мене немає, ламалися волоски, от відростають, ламалися. Ну, вона, от ви мені сказали, вона супер класна. Да, да. Дівчатки, вона стоїть 290 гривень. Ну, я вам говорю правду, вона не мені перевірена. Потім, от це, той шимер блискучий, дівчатки, я його, я миюся в душі, я не можу його відмити, він взагалі обалденно класний. Ну, от ці блискучка тут, да, і ось все. Лосьончики. І лосьончики. Дівчатки, я, по-перше, дивіться, я ось виходжу з душика. Знаєте, я люблю, знаєте, як навлажене тіло. Намастилась. Пахну! Іду до свого Сашуньки, лягаю йому. Леся, якщо ти не включила камеру, я розказую за Сашуньку, то я тебе сьогодні цим шимером я натру тебе. Не спиняєш ножка на ножку. Так, да, зупинись. І я так, знаєте, лягаю так. Віолетта, іди сюди. Ти навіть товариш. Не пішла. А ти теж любиш цей магазин, так? Да, я завжди. Здрасте, Віолетта, може ти хоч поцілуєте? Ну це ну, я просто люблю, я завжди так кажу, тримай, я тебе щоб не поламати, худа така. Віолетта, ти помниш, ти не казала про цей магазин? Кстати, мені за ваш магазин сказала Віолетта, серйозно. Я думаю, то що вона каже, де я напротив? Я ось таку беру. Це наша клієнтка постійна. Так я не розказала, що я роблю. Я така, знаєте, намастюся. Вона Сашонька такою ножкою, а ножкою. Він каже, боже, світустик, як ти пахнеш? А я говорю, Сашонька, тільки для тебе, тільки дай мені Льосі на ще один крем. А він мені каже, розвернись на бочок. Не треба, щоб ти мені пахла і не мав мене ось. Ну я ж такою, дає, дає. Це ну безподобно. Мені лучше дати, щоб я взяла і пішла. Бо я не отстану. Я така приставуча жінка, да. А особливо, коли ще пахне. Віолетта, як ти думаєш, я лечу до вас. Розказую, де Віолетта знаходиться. Напоминалочку. Заходжу в магазин, присіла, нога була, ти ж поняш. Моя навіска каже, а я телефон не включила. Ну я просто не хотіла висловити свою думку при людях. Бо і так кажуть, що я хамка. Хамка. Ну, а я мене імунітет. Але дубль два зробила, що й лучше. Дітки ждали, дітки купили. Так, Віолетта, яке ти береш, що ти кажеш? Дівчатки, він, ну, ми не хочемо просто втратити, він у мене є вдома. Я от хочу, я вам вдома намастюся. Він дійсно крутий. По-перше, дуже класний. І вони пахнуть, пахнуть дуже. Потім, дивіться, я хочу, я брала, ви не пам'ятаєте, який додому брала собі? Дайте мені такий, я люблю, знаєте, такий парфюмірований. Він у мене закінчився, давайте мені один. І потім так, дівчатки, тут Віолетта. Знаєш, що я брала? Що? Для загару, от це, для засмаги, ось цю штучечку. Супер. Да? Просто класна штука. Для загару. Дівчатки, 240 гривень. Ну, ви розумієте, 200. Дивіться, раніше я побіжав далі. Віолетта, давай. Звісно, я вже була. Дівчатки, я вам хочу сказати, бо багато хто пише. Що я такого не розумію, знаєш тако? Знаєш, що це вона мала? Знаєте, вона мені тако зробила, дивіться, так ось. А знаєте, що таке? Головне, на танцюючі хочуть, ми похожі, не хочуть, ми похожі, не хочуть, тяп-тяп-тяп-тяп. Так ти хотіла? Такий тяп-тяп. Я поняла тебе. Дівчатки, багато хто думає, багато хто говорить, ой, на привозі в магазин, що там можна купити? Дівчатки, а що таке привоз? А що ви думаєте, якщо ви прийдете в магазин, в якому він буде стоїти 240 гривень, а 1240 гривень буде лучше? Повірте, я вже це перевірила на мене неоднократно. Ну, от я вам просто говорю, я за шампунь, я сумнівалася, 290 гривень, я дуже сумнівалася. Но, як ви мені сказали, так воно, дівчатки, по-перше, в мене не ламається волос. У мене, ну, проходьте, пожалуйста. Ідіть сюди, ідіть, я тут розказую про шампунь, ідіть сюди, що ви стісняєтесь? Здрасте, ідіть сюди, красотки. Я розказую за оце, що Віолетта говорить, що
для загара, а кокосова олія для засмаги. Ну я раніше брала сюди, да, я завжди брала кокосові, а зараз беру морковий. Ну попробуємо. Скільки він стоїть? 240 гривень. Опять же, він дивіться, це йде в подарунок. Опять же, дівчатки, ви не дивіться, що, дивіться, допустим, 300 і 180, що воно плохо. Я вам говорю, що я шампунь взяла тут за 270 гривень. Вона обалденно класна. Пахучка вот эта, скільки ця пахучка стоїть на полі, а взяли, просто, дивіться, 390 гривень. Я вам розказую, що колись я в новій лінії взяла таку за 800. Що ця пахне, що та пахне. По-перше, вона довго пахне. І от я в ванні попала, я заходжу в ванну, а якщо мені мало запаху, я беру тими паличками поматеряла. Все, просто все. Значить так, дві штучки берете, третя в подарок. Ще раз хочу сказати, магазин знаходиться на привозі. Я оставлю вам ссилочку, тому що дівчатки прийдуть новою поштою. По-друге, дуже великий вибір блисків для губ. Шеглемовська косметика, дуже приємна. Просто скажіть про неї, бо я ще не вимовлю її. Шеглемовська косметика, тут у нас і румянчики, і хайлайтери, і контури гнійдуть. О, кстати, знаєте, що я хочу? До мене ще прийшли дівчатки, і вони блистіли. А ну скажіть, вона каже хайлайтерку, а ну покажіть мені блискучий. Це такий ще класний, такий йде з розпилювачем, дуже його полюбляють дівчата, да. Дуже ж таке. Отзиви, це і румянчики, це і хайлайтер, це контур. О, ця вертушка, що це? Це база така йде. От. База, ж треба знати, що це база. Дівчатки, ну ви ж у мене моднички, ви все знаєте. Є так? Такі, дивіться, і румянчики обалденні. Зараз я вам відкрию, бачите, суперролик. Кстати, от эту розчоску я взяла. І розчоски. Обалденно класна, вона в мене є, вона дуже класна. Ну, тим більше, в мене нарощений волос, це взагалі не є проблема. Так що, хорошенькі мої, тут, мабуть, можна... Шампунька уся, що теж полюбляють, для фарбованого волосся. Іде з пантенолом тут, і кокосова олійка, і там ще йде олійка. Яка її ціна? А ціна, дивіться, наборчики, де 650 гривень. Набор де 650 гривень, так? Да? Так, масочка, ага. Шампунька і кератиновий термозахист. Теж так, дуже добре. Це дезодоранти для тіла, я розумію. Ні, це для спіночки йдуть для душа. А, це пілочки для душа? Бо да. Я вам зараз не рекомендую, що йдуть поділувати для душа. Ну, у нас свій такого нема. Да. Пінки для душа, знаєте? Кажеться, на мило було. Що на тисячу гривень, якщо купляють, то чулочки йдуть в подарунок. Кстати, от ці чулочки, дівчатки, вже не одна девань буде, девань. Я не можу сказати. Там вони ззуть, розовенькі. Вони нижня полочка. Що я ж не бачу? Вот вони. У мене дівчатка знакома взяла, вона йшла на день рождения. Вона самосвітника. Вона обично, знаєте, коли мазати, я колись там, я вам розказую, я колись намастилася все загаром. Знаєте як? Значить, хотіла побільше. Купила я це було год 15 назад. Купила я автозагар, хотіла бути смугла. І як швидко утром наляла на себе, розмастилася. Та я бачу, цвіту немає мені. Ще раз. Сідаю я в маршрутку і проявляється мій загар. Я тігріця, грива я пільвіця, я була вся в п'ятнах. Люди на мене дивляться, що я появляюся в п'ятнах. Люди на мене дивляться, думають, бо що це? Та це було капець, я так собі зробила. Та дівчинка от йшла в гості, вона намастила ножки. Обично, знаєте, воно скатується, але це не скатується. Любі мої друзі, дивіться, значить, ви мені приготували вже мою пахучку? Так. Пахучку я беру, оті штучки в мене є. Воно дійсно все класно. Ще раз хочу вам сказати, ви не думаєте, що якщо магазин знаходиться на привозі, то в нас на привозі нічого хорошого немає. На привозі є все. Все хороше по доступним цінам. Дівчатки, ну шампунь перевірена. Оце у мене стоїть у ванні. От ці шимери, креми, ну я чесно кажу, я оце намастилася, як вийшла з душа, я ще намащена, бо воно ще блистіло. Воно те, що там, знаєте, намастилася, воно скотилося, воно не скатується. Плюс за от ці жидкі колготи, це я вже на них так кажу, вони є два цвіта. Дівчатка моя, клієнтка, вона купляла, вона прийшла, купила, і вона теж каже, обично береш, воно, знаєте, як скатується, це не скатується. Я вам хочу сказати, що я оставлю ссилочку, ви можете собі все заказати. Ви просто зайдете на інстаграм і подивіться абсолютно все. Солі для ванни. Коротше, знаєте, от все, що вам треба для уходу за красивою жінкою, ви прийшли тут і купили. Одним словом, глазки мої розбігаються. Розчоски дуже класні. Покажи, Леся, розчоски, і на цьому ми закінчимося. Я приїхала з Ромської області. А ви, я чужа жінка, така, дивіть, де діди вас розбігають, моя рідненька. Ви мої красуні. Ви вчора мені за день зробили, ви позитива тільки принесли, ви навіть не розумієте, яка ви позитивна. На маму похожа нашу, так, да, жіночка? Ви на мою маму похожі. О, да. Мама моя сьогодні уїхала. Куди?
купила. Ой, мама додому уїхала вже, получилось, уїхала, я вийду з магазину, а то на щас виведуть. Так що мої хорошенькі приходять. А ми ось купили, знаєте, що пахучка. Настя, це твоя, бо моя лучше пахне. О, ти себе рекламовувала. Вони класні, вони, я беру, дівчатки, вона дуже, ось у магазин на углу. От на углу. По-перше, він, знаєте, скільки? Він оце, якщо вдруг не пахне липалочком, виходьте. Так, щоб вони липалочком, воно більше пахне, так. Так що, дівчатки, цілюваю, обнімаю і хорошого дня всім бажаю. Я ще хочу вам пошльопати ці розказати, що по 450 гривень я Костіку, яку взяла, він все літо не ходить. Так, ну як всегда в магазині Віолетта, дуже було. І Юлечка, на нову пошту? На пошту. Ти моя красотулька, щасливо тобі, Юлечка, щасливо. Юлечка моя, щасливо тобі. Добрий день. Добрий. Ви за мене скучили? Добрий день. Ну, у вас, як завжди, візанті. Ну, зачем ти говориш? Я купила пахучку. Слухай, Світуля, вона така класна, 390 гривень. А це я купила цю пахучку, і Леся собі теж оцю взяла. Я от ставлю, я в туалеті, ну, в душі ставлю її. А, кстати, і палочки вот эти, да, вона така сама фігня. Світуля, вона у мене дуже довго стоїть, дуже класно. Вона дуже, дуже класно. Світуля, зачем ти відкриваєш її? Вона нова, поставлю на місце. Але кимось на подарок взяла. Боже, це дуже класна штука, такий запах класний. Ну давай відкриємо, побачимо, що це. Ні, у мене така закрачується. Світи, захова, поставлю кульок назад. Я хочу понюхати. Я думаю, що... Ну понюхай, бо камера включена, понюхай. Відкривай, хорошо, Світулька, відкривай. Так що, красотульки. Боже, приліг, умнічка моя, туди прилягти можна. Молодець, синочка, оце ти молодець, умнічка моя. Так що, хороший.